далі і про смачне, і про корисне, про гарбузи будемо говорити із нашою гостею, дієтологиня Галина Бурковська. Доброго ранку. Доброго ранку. Ви вже взяли тематичний так атрибут, про що ми будемо сьогодні розмовляти. Власне, готуючись трішечки до сьогоднішньої нашої розмови, я для себе відкрив дуже багато цікавинок про гарбузи, що не лише можна гарбузову кашу приготувати з них. І ці овочі, вони є такими доволі корисними, багатими так, на різноманітні мікроелементи і вітаміни. Зараз ми вам передамо слово, але традиційно, друзі, дивимося досьє на нашу гостю. Галина Бурковська народилася на Вінниччині. Закінчила технікум громадського харчування за спеціальністю технік-технолог громадського харчування. Навчаючись у Київському університеті управління персоналом, захопилася психологією. У 2002 році закінчила Рязанський науково-дослідний інститут психології і розвитку здібностей. Галина Бурковська – директор громадської організації «Європейський інститут здорового харчування». Долучалася до організації та проведення фестивалів, конференцій, має наукові публікації. Пані Галина – член спілки психотерапевтів, сертифікований спеціаліст напрямків позитивної психотерапії, травмафокус-терапії, арт-терапії. Пройшла повний курс навчання з традиційної дієтології у Харківському національному університеті імені Каразіна в науковому центрі естетичної медицини. Стажувалася в польському місті Ополі, закінчує Вінницьку академію неперервної освіти. Сміливо та впевнено називає себе цілителем душі і тіла. Жити – це і є основне хобі Галини Бурковської, адже займається улюбленою справою і тому дуже щаслива. Любить малювати, писати вірші, танцювати, гуляти на природі, насолоджуючись її красою та величчю. А ще подорожувати і спілкуватися з різними людьми, слухати музику і грати на тібетських чашах. Мета Галини Бурковської – аби люди стали один до одного добрішими, світ кращим, планета чистішою. Тому змінює себе, щоби змінився світ навколо. Так, про гостю дізналися. Друзі, далі будемо говорити про гарбузи. До речі, хочеться сказати нашим глядачам, що якщо ви думали протягом цієї програми, що це апельсини, це не так, це гарбузки, які вирощує наш телеоператор Андрій Нєстров. І саме ось ці декоративні такі овочі він приніс. Так, це його заслуга, ми йому дякуємо, він нас зараз бачить і чує. Власне, пані Галино, ще раз повторюю, що багато читав знову ж таки про цю гарбузову дієту. І найголовніше, що я для себе відкрив, це те, що вона не є монодієтою, гарбуз дуже класно поєднується з іншими, скажімо так, компонентами, так? І вона не є виснажливою, тобто зранку до вечора тобі не потрібно лише один гарбуз вживати в їжу. Саме так. Гарбуз, він взагалі універсальний, його можна вживати практично кожній людині. І він підходить для будь-якої страви, тому що ви можете приготувати той же самий салат і додати туди гарбузу, сирого гарбуза. Ви можете приготувати суп-пюре, ви можете приготувати овочі тушковані разом з гарбузем. Ви можете приготувати те ж саме м'ясо, рибу і використати гарбуз. Він універсальний. Він дійсно універсальний. Тобто тут не йдеться про те, що ти відмовляєшся від цього і їси ж з понеділка по п'ятницю три рази на день чи п'ять лише один гарбуз. Навпаки, гарбузова дієта – це полягає імплементація або включення гарбуза у свій раціон. Поєднання з іншими продуктами, справді так. Ну, хочу додати, що я з дитинства їм гарбузову кашу. Це для мене солодка страва, туди можна там і якісь галушки додати, так, і макарони. А нещодавно спробувала наша колега Ольга Ціпсана, принесла гарбуз, варений із картоплею. Я вперше скуштувала гарбуз як страву солону. І теж, можна сказати, сподобалось дуже. Хоча я ще пробувала раніше сік з гарбузки. Здається, той, хто мене пригощав, казав, що корисно для нирок. Чи правда це? Сік взагалі корисний. Сік, тому що це натуральний продукт, він не оброблений. Тобто, якщо ми беремо гарбуз в необробленому вигляді, він корисний для нас усім. Там дуже багато мікроелементів, вітамінів, там все є, що потрібно для нашого організму. Якщо ми візьмемо вміст каротину, то він в 5-6 разів більше, аніж моркві.
Тому ми маємо про це подумати і подбати. Якщо ми живемо на Україні, у нас цього вдосталь потрібно використовувати, особливо це в сезон. Саме так. Гарбуз дуже любить спеції. Його можна дійсно використовувати в своєму харчуванні як солодке блюдо, так і солоне. Універсальний блюдо. Овоч. Універсальний. Можливо, фрукт навіть, так? Якщо так, якщо солодкий, так. Кашу, можна приготувати цукати, і дитина може ці цукати взяти з собою в школу замість солодкого. Можна приготувати кашу з солодощами, тобто каша, і додати туди ізюмчику, інших сухофруктів, да? Це теж буде смачно. Можна приготувати просто гарбузовий суп-пюре. Це вже буде солоне блюдо, але якщо ми туди не будемо додавати солі і спеції, тоді це буде солодке блюдо. Тобто можна експериментувати. Це дійсно дуже смачно і корисно. Це овоч, який може стати фруктом, те, що сказала Оля, якщо саме його... Мені здається, що гарбуз солод... – це ягода, і кавун, і гарбуз. Ні. Це кавун-ягода, так? Якщо я не помиляюсь, там то кавун-ягода, гарбуз-овоч, так? Овочі, так. І саме в гарбузі там є вітамін Т, що теж було для мене відкриттям, карнітин, який сприяє спалюванню, активному спалюванню жиру для тих, хто хоче схуднути або ж принаймні тримати себе в такій спортивній формі, так, сприяє спалюванню жирових клітин. Саме так, в дієтах зараз дуже часто використовують саме гарбуз. І коли я прописую програми харчування для людей, особливо в цей сезон, їм потрібно їсти гарбуз. Але не всі полюбляють, ви знаєте? Не всі полюбляють, деяким він не підходить. Якщо взяти мене до прикладу, я його не люблю в запеченому вигляді, але я дуже полюбляю суп-пюре з гарбуза. Коли туди додаєш трошечки кунжуту, коли туди додати ще червоного гіркого перцю, це дуже смачно, це неймовірно смачно. І ви знаєте, одною тарілочкою не обходиться. Все себе збираюся якось стримати, не стримуюсь. Дуже смачно. Він не є калорійним, тобто, в принципі, можна ні, собі, якщо калорійний. Дуже дозволити, хочеться, так? Так, його можна їсти, але людина його не з'їсть занадто багато. Ви його з'їсте рівно стільки, скільки потрібно вашому організму. Потрібно відчувати свій організм. От він вам говорить, оце остання ложечка і досить. А очі кажуть, їж ще. От поки вони ще кажуть, їж, то значить, може, ще потрібно нашому організму того гарбуза, тому що гарбуз використовується для очищення. Тобто так. Виводить шлаки, токсини з організму, це дійсно так. І якщо ми розрізаємо гарбуз, там є зерня, та вони теж дуже корисні. Знаю, що наче потрібно їх їсти і для так. того, аби очищати ось свій. Дві столових ложки чищених зернять гарбуза – це суточна норма магнія. Зазвичай я використовую в програмах харчування саме гарбузові зернята. Чому? Тому що люди дуже полюбляють солодкі. І якщо в організмі не вистачає магнію, то цей магній десь потрібно взяти. І ми заміняємо солодке на гарбузові зернята. Все, ну точно, після ефіру беру всі гарбузки, розрізаю. Ну це дуже смачно, але знов таки зернята мають бути не жарені, а просто сушені, природні. Крім того, що його ж так запікати можна, ви сказали, ну не любите це таке, я теж гарбуз не дуже люблю. Але я ще читав, що можна з нього робити своєрідні такі млинці, як оладки. Можна. Тобто, мабуть, що його так помільчити з борошном, трішечки, можливо, там як звичайні дарини можна так, робити. Так. Це теж дуже смачно. Кожна людина любить має свої рецепти для своєї сім'ї. Зараз в інтернеті дуже багато різних рецептів. Можна використовувати, можна пробувати, можна експериментувати, робити те, що ви хочете. Але все одно я зазвичай рекомендую їсти більше в сирому, свіжому вигляді. Тобто це можуть бути соки, фреші, вони для нас дуже корисні. І це можуть бути звичайні салати. Ми натираємо на терточці гарбуз, можемо додати туди
білокачанної капусти, синьої капусти, якщо ви хочете. Да? Можна брати брокколі, морквочка теж підійде. Ви знаєте, тут уже ми експериментуємо, як ми хочемо. І додавати різні заправки з різних масел. Це може бути оливкове масло, це може бути теж саме гарбузове масло, лимонний бальзамічний сік, уксус, лимонний сік. Так, саме так. І це дуже буде смачно. Тобто, і дуже корисно. Мінімум термічної обробки. Мінімум. Ви за те, що має все бути свіжим, да, термічна, не мороженим. Термічна обробка, вона все-таки трошечки вбиває ті корисні продукти, які є в нашому гарбузі. Особливо вітаміни. Після обробки вони практично десь зникають. Так, ну і є ще така думка, що кожен фрукт і овоч, він корисний саме в період своєї, свого дозрівання, своєї стиглості. Наприклад, якщо осінь – це пора гарбузів, то весною вони менше користі принесуть організму. Чи правда це? Правда. Але все залежить від того, знов-таки, де зберігаються ці гарбузи. Тому що я пам'ятаю ще ті часи, коли моя бабуся до останнього їла гарбузи. І вона прожила 92 роки, і нічого з нею не сталося. Це, от, до речі, такий цікавий психологічний аспект. Ми щось читаємо, біжимо в супермаркети, там купуємо заморські банани, апельсини, а те, що наше, те, що в нас, вибачте, під носом росте, те, що в силах виростити, не знаю, кожній людині як треба, за ним же ж мінімум потрібен догляд. Дуже легко. Це не картопля, яку треба сапати, підгортати, обробляти від жуків. Посадив він собі, розрісся, зачекав. Він собі покупав до сусіда на город, там легенько ходить пролежав. Ходить гарбуз по городу. До весни, ой, до осені. Питається можна один гарбуз розрізати разом з сусідом і їсти всією родиною, і свою, і сусіда. Тому що якщо гарбуз 10 кілограм, ви його за один раз не з'їсте. Його можна натерти на терточки, заморозити, до прикладу. Да, він втратить свої якості, так, частково. Речі, частково втратить. Можна засушити, можна знов таки, да, сушарки зараз, можна зробити цукати, можна зробити такі мармелади, знаєте, от натуральне. Воно дійсно для нас корисно, але найкорисніший він, коли ви його розрізали і приготували. Все, до завтра вони точно не доживуть, так, Оля? Будемо їсти. Не побачать вже завтра наші глядачі ось цієї краси. Ви знаєте, мені навіть не хочеться його покласти, тому що я його тримаю, він такий яскравий, він такий гарний. Він на дотик дуже приємний, такий, текстура в нього. І на дотик, і на колір. Це колір радості, це колір, який заспокоює. Тому що якщо знову ми таки подивимося на тих людей, які знервовані, приходять, от я як психотерапевт, психолог, для знервованих людей, та рекомендую. Це оранжевий колір, він нам дає заспокоєння. І якщо ми погано спимо, не можемо довго заснути, і наш сон тривожний, гарбуз теж допомагає. Це справді так, він універсальний від усього. Тільки мають бути розумні порції, пропорції. Ну, як так. Ви кажете, що такий помаранчевий, оранжевий колір заспокоює, саме тому, можливо, дівчата, є така традиція, знаємо, українська, відмовляли хлопцям і давали гарбуза, щоб він заспокоївся. А я другий лайфхак, до речі, придумав. Зелений колір, він теж, до речі, заспокоєння, дивіться. А хлопці наскільки люблять, ну, полюбляють, не всі, звісно, але в більшості футболи, як основний вид спорту. Я ось вже придумав на ходу такий лайфхак. Ти йдеш на футбольне поле, лягаєш на зелену траву і обкладуєшся гарбузами. І все. І в тебе і захист одночасно від нечистої сили, і заспокоєння так забере. Ну, якщо ми візьмемо від нечистої сили, то дійсно це використовується. Галина Бруковська, друзі, була сьогодні гостею нашої програми, розповідала про гарбуз, не лише як його можна їсти і в різноманітних іконостасіях застосовувати, а й бачити про такі цікавинки. Ми дякуємо за ефір.